Австралія надасть Україні рекордний пакет допомоги. Наші австралійські партнери орієнтуються не тільки на те, щоб українська армія була максимально забезпечена. Новий пакет допомоги оголосив віце-прем'єр-міністр і міністр оборони Австралії Річард Марлс. То що туди увійде, сьогодні розповімо. Австралія надасть Україні ще 250 мільйонів доларів військової підтримки. Це найбільший пакет допомоги від країни за період повномасштабного вторгнення. Про це повідомило видання ABC News. Даже наши австралийские друзья и партнеры заинтересованы в том, чтобы украинские силы обороны имели достаточное количество ресурсов для отражения российской агрессии. Поставки вооружения, техники, обмундирования от правительства Австралии – это в том числе инвестиции. Инвестиции в безопасное будущее всей планеты. Віце-прем'єр-міністр і міністр оборони Австралії Річард Марлс оголосив про новий пакет в останній день саміту НАТО у Вашингтоні. Туди увійдуть керовані ракети, ракети ППО, протитанкова зброя, боєприпаси та партія взуття. Крім того, невелика кількість австралійського персоналу, 700 осіб, приєднається до командування НАТО по Україні. Це не останній пакет, про який ми оголошуємо. Ми продовжуватимемо підтримувати Україну стільки, скільки потрібно, щоб Україна врегулювала цей конфлікт на власних умовах. Загальна сума підтримки з боку Австралії становить 1,3 мільярда доларів, зокрема 1,1 мільярда для українських військових. В рекордному по об'єму пакеті воєнно-технічної допомоги від наших австралійських партнерів будуть протитанкові ракети, ракети як система протиповітряної оборони, і нове обладнання, а також обмундирування, яке тут зараз необхідно для українських сил оборони. Як йдеться в повідомленні австралійського ЗМІ, саміт НАТО, що проходить на тлі турбулентності в американській політиці, був зосереджений на посиленні підтримки України. Наші австралійські партнери орієнтуються не тільки на те, щоб українська армія була максимально забезпечена і мала відповідні ресурси. Вони переживають в тому числі і в плані алармійських устремлень стран осі зла, які мають весьма масштабні плани, в тому числі на Азіатсько-Тихоокеанський регіон. Австралія раніше надавала Києву допомогу, однак у попередніх пакетах не згадувалися ракети ППО та керовані ракети. Ймовірно, що країна вперше передає їх Україні. І, відповідно, чим сильніше буде ослаблена Російська Федерація в рамках російсько-українського протистояння, тим менш амбіціозними і менш кризисними будуть плани тих стран, які намагаються кардинально змінити миропорядок. Австралія раніше також проводила навчання новобранців української армії у Великій Британії.